Генерала Ратко Младіча засудили до довічного ув'язнення за злочини під час боснійської війни. Військовий трибунал визнав колишнього сербського воєначальника винним у двох випадках геноциду у 90-х. Це понад трирічна осада Сараєва і різанина в Серебрениці. В 95-му боснійські серби вбили майже 8 тисяч чоловіків та хлопців-мусульман. Суддя наголосив, що Ратко Младіч особисто командував військовими діями в обох випадках. А під час трагедії в Сараєво наказав армії обстрілювати житлові райони і вказував, куди стріляти. Младічу нині 75, він переховувався від міжнародного трибуналу 16 років. Його заарештували 6 років тому.